Китайська чоколядка з виду дуже похожа на автомобільний підсилювач. Але ні, це інвертор. Причому інвертор не простий, а інвертор специфічний. Вентилятор, вимикач, ніяких вольтметрів. І як бачите, мережевий роз'єм, але він підписаний Output. Це є інвертор для сонячних панелей, для вдування в мережу, грубо кажучи, для генерації або компенсації власних потреб. Він не знає про вашу потужність, тобто він вдуває, скільки вам влізе, скільки зможе. Вхід сонячних панелей і ще один вентилятор, тобто він наскрізь продуває. Яка ж в нього потужність? Я не впевнений. Діапазон в нього широкий, 20-48 вольт вхід і вихід, що цікаво. Може працювати в широчезному діапазоні. Ну, частоту визначає автоматично, то зрозуміло, бо він синхронізується з мережею. Потужність його не зрозуміла. Попробуємо розібратись. Кажуть, він не працює. Глянемо. Особливістю того чудіка є цікаві гвинти. Це трикутник, такий як на поїздах в купе були в провідників, тільки набагато менші. Це не є міцубішівський трикутник. Це щось таке зовсім незрозуміле, я такої битки ніколи не бачив і не маю. Тому за допомогою матюків і підручного інструмента викручую. Всередині того чудіка насипом купа дрібненьких трансформаторів. Зрозуміло, що синус в нього по виходу є, тому що він синхронізується з мережею. Компоновка теж як майже в підсилювача. Зразу кидаються в очі купа стреляних конденсаторів, тобто по DC-шині в нього явно була перенапруга і він стріляв по низькій напрузі. Мабуть, десь неправильно розрахували сонечко або влупили переплюсовочку. Більше нічого особливого немає. Як воно працює, поки що сказати тяжко. Процесор чи драйвер? Не бачу. Маркування непонятне і таке враження, що мікросхема шліфована. Є процесор пікушка, ось стоїть, і дві оптопари по високій. Це висока сторона, тут мав би бути вихід. А це низька сторона. На низькій щось би мусило формуватися, але що і як не зрозуміло, і формуватися тоді мала би висока. Значить, ця банка би вже мала бути на... Ні, вона теж на 50 вольт. Тобто виходить, що по високій стороні накопичувальних конденсаторів немає. Значить, генерація ведеться відразу з низьковольтної напруги на високу. Значить, що ж получається? Получається, що тут перетворювач генератора з низьковольтної. Чотири транзистора – це, очевидно, синусорізка. А що тут за чотири? Це діоди здвоєні. Ага, випрямлячі, тобто з трансформаторів іде випрямлення на діоди, тоді на різка, але без накопичення, без конденсаторів. Джампера стоять декілька режимів роботи, 110 і 220 вольт. Паралеляться діоди, якщо я правильно розумію, тобто трансформатори міняють включення. Цікаво, як вони включені, чи вони якось паралельно, чи послідовно, то вже як розберемо, глибше розберемося. Такі гарні дистанційні роги в тої плати, які аж очі можна повибирати собі, якщо по п'яні ремонтувати. Високовольтна частина ціла, низьковольтна виглядає цілою. Цікаво, пробитого явного нічого немає. Видно, що в паралель включена низьковольтна частина, а високовольтна, ось трансформатори, включені послідовно. І могла бути ще одна секція. Доволі цікаво. Також бачу по керуванню тут підпалені діоди. Треба дивитися, що з вторинними живленнями, чому підпалений діод і наскільки це критично. Чи живий процесор керування. Розбираюсь зі вторинними живленнями. Процик виглядає живим, але то не точно. 28 вольт, звідси можу цього достатньо. Вмикаю, run error запускається, run гасне, світиться error. Споживання струму немає, принаймні нема коротких. Йду по вторинних живленнях, знаю, що вони в порядку. Тепер розбираюся з силовою частиною і будемо пробувати з мережею 220. Вже не пам'ятаю, що я вам вчора наплів, одним словом відновив.
з конденсаторами цирки брав, які були в наявності, ліпив, ставив, клеїв так, щоб вони залізли, бо місця обмаль, а поставити ємність потрібно. Ніби як все добре. Вмикаю 220. Вмикаю 220. Легка іскра. Звичайно, включення немає, тому що живлення від низьковольтного. Амперметр в нас тут показує повні нулі. Вмикаю блок живлення. Струму в мене немає. 280 Вт я буду вдувати зараз собі в акумулятор, бо мережі немає. Гальванічна розв'язка на блоці є, сонця нема, тому підключаю блок. Можу собі дозволити. Вмикаю пристрій. Ерор і ран засвітилися. Ран загас, ерор світиться і помінялося. Ура, ми поїхали. Струм пішов. Зараз воно би собі мало прощупати, скільки може взяти. До 10 ампер буде просадка, воно би мало зрозуміти. Отже, знизу скинуло. Пробує знову, знову набирає, коли ж воно зупиниться. І на амперметрі видно, що воно пробує вдувати. Там ампер з копійками виходить, більше йому не виходить. По-людськи воно би мало стабілізуватися на якомусь значенні, але бачимо, що воно гуляє і не дуже хоче. Ну то вже, як то кажуть, як собі має. Як воно вміє, так вдуває. Буде потужніший блок чи сонячні панелі, то буде працювати нормально. Помилки немає і струм в мережу дує. Якщо в когось є недовіра, пробую вдути більше. Виставив половину, то десь буде в районі 15-20 ампер, 40 вольт. Вмикаю. Чекаємо, коли піде на генерацію. Набирає струм. Добавимо газу. 41 вольт, 3 ампера бере. Так якось вдуває, але щось трохи мало він бере. До 4 ампер. Може він плавно буде набирати, тяжко сказати. Та, він плавно далі ось йде. То вже є 160 Вт. Від цього блока він набирає потужність плавно. Цікаво. З іншого боку, обмеження може бути по напрузі в мережі. В мене і так 230 з чимось вольт. Але чітко видно, що вдування проходить, тобто генерація йде. Дав трохи часу йому розігнатися. От щойно 10 ампер ми перевалили. Далі йде набір струму. 10 ампер – це вже є 440 з гаком ватт. Тобто він собі дуже плавно набирає потужність, щупає, що там по сонцю є таким макаром. Попередній лабораторник меншої потужності, мабуть, мав просадки або щось йому не подобалось і працював зовсім інакше. Основна силова частина залишилася цілою, що цікаво. Відновив, працює, тепер збираю тішу власника.